Астрологи взялися зробити прогноз для Дніпра на найближчий рік. Наталія Смирницька каже, зазвичай дослухається до зірок, коли робить прогноз для окремих компаній чи людей. Для цього потрібна дата народження або реєстрації підприємства. І чим вони детальніші, тим точніший прогноз. Щоб зробити такий для Дніпра, Наталія взяла за основу дату перейменування міста. Як кажуть, як корабель називеш, так він і попливе. За словами астрологині, Дніпро готове для трансформації. Зірки показують зміни, і дніпряни зможуть адаптуватися до них. Усі проєкти, пов'язані з новітніми технологіями, будуть перспективними, а лідер успішним, якщо розвиватиме інфраструктуру та оновлюватиме архітектурне обличчя міста. Юпітер відповідає за гроші. І наступний рік, 2021, считається достатньо складним роком на счет економіки. Дуже багато залежить від того, наскільки жінки будуть вдохновляти своїх мужей працювати. А от дата повторного голосування у Дніпрі, на думку Наталії Смирницької, не настільки сприятлива для вдалого вибору керманича, як попередня. 25 октября – це дата, яка несла лідера нам. Да, вот наше мышление под влиянием планет, оно так становилось, что мы выбирали жизненного человека, который будет отвечать за общество, понимаете? А следующий выбор, Юпитер пойдет в падение, планета перейдет в другой знак, в знак Козерога. Це махінація денежні, це лицемерія. Зробити прогноз для Дніпра спробувала й астрологиня Ольга Ковальська. За допомогою, каже, довелося звертатися до своїх колег з інших міст та країн. Для розрахунків, розповідає, обрали дату першої згадки про місто. Це 23 квітня 1776 року. Для того, щоб не було вот этого революційного настрою, для того, щоб не було хаосу, звісно, нам треба розвиватися. І от образування і образований чоловік – це теж одна з задач обновлення. Астрологічні мапи Ольги Ковальської продемонстрували – у Дніпра зміни, оновлення, разом з ними і випробування. Триватимуть вони ще найближчі 5-6 років. Напруги, каже, не уникнути, однак і розвиток буде. Обов'язково стратегія виходу з будь-яких ситуацій. От іменно цілі, перспективи, стратегічне видіння, от далекі цілі, перспективи і чіткое планування, чіткое. Но чітко вже не так, як було раніше, а так, як повинно бути зараз, по-новому. Тому що ті, хто тримається за старе, вони, звісно, будуть зустрічати якісь препятствия. Дніпро наближається до ювілейної 250-ї річниці, розповідає Ольга Ковальська. А отже, саме час підбивати підсумки та будувати плани. Саме зараз у Дніпра найбільший потенціал для перетворень. Головне – пережити коронавірусну кризу. І від того, як ми це зробимо, каже, залежатимуть і розвиток економіки, і фінансове благополуччя. Утім, астрологи зайвий раз нагадують, якби зірки не позначилися на майбутньому, люди самі визначають його, коли роблять вибір свідомо. Юлія Демченко, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».